Діти, які вже не уявляють свого життя без пензля та фарб, виховуються у гуртку образотворчого мистецтва «Палітра» Херсонського державного будинку художньої творчості. На кінці їхнього пензля б'ється серце, і своєю творчістю їм хочеться ділитися з усіма. Тому, на думку адміністрації, для художників-початківців дуже важливі відгуки про їх роботи, аби дітвора розуміла, у якому напрямку рухатися далі. Тому вперше у цьому році народився спільний творчий проект будинку творчості і Центральної дитячої міської бібліотеки. Тепер роботи гуртківців із задоволенням переглядають відвідувачі бібліотеки. Дітей приобщать для того, чтобы они, окромя рисования, чтобы они еще и читали, потому что литература неразрывно связана с фантазией, которую дети воплощают на бумаге у нас в палітрі. Поки що виставка невелика за обсягом, складається з 30 робіт, але на думку відвідувачів бібліотеки, в цих полотнах вже виблискує майбутнє художнього мистецтва. У дитячих роботах поєдналися казковість та реальність, бо саме таким казково-реальним у їх творчій уяві постає навколишній світ. Благодаря художці я знайшла дуже хорошу подругу, це Кароліна. Я Діана. Ми з нею постійно гуляємо на вулиці, живемо рядом. Да. Мы часто выгуливаем мою собачку вместе и рисуем всегда что-то одинаковое. Мы на одной волне с ней, любим много всего делать. Я прихожу к Диане, то она ко мне домой, и мы часто делаем разные подделки. Бібліотека давно перестала бути місцем для читання. Сьогодні це багатофункціональний простір, де діти можуть осягнути кілька світів одразу – театральний, художній та книжковий. Выставка получилась очень хорошая, знаете, очень такая яркая, очень одухотворенная. Даже не могу сказать, сколько посетителей ее увидели, мы, честно говоря, не фиксируем, но, по крайней мере, у ребят уже появились свои поклонники, и свои симпатии они оставляют в тетради отзывов. Дитячі ідеї не вичерпні, тому організатори проводитимуть подібні виставки і надалі.